Смертельна ДТП у Харкові. Підліток за кермом «Інфініті» на шаленій швидкості влаштував автотрощу. Скільки жертв та постраждалих, та що відомо про мажора? Задихались у прямому сенсі. В Одесі закінчився кисень у ковід-відділенні. Чи встигли хворих серед ночі розвести по інших лікарнях? Та як пояснюють нестачу кисню у мерії? Операція «Приватизація». Завод «Більшовик» пішов із молотка. За скільки мільярдів лот продали новим власникам? Хто вони та що планують будувати в центрі Києва? Вагітна в 11. На Закарпатті маленька дівчинка чекає на дитину. Що кажуть медики та поліція? І кому загрожує кримінальна відповідальність? Батьку дитини чи батькам вагітної? Головні події України та світу дізнатися у подробицях у студії Катерина Лисенко. Добрий вечір. Дежавю. І знову Харків. Знову смертельна аварія. І знову мажор за кермом, який намагається уникнути покарання. Про цю аварію зараз говорять усі. Напередодні пізно ввечері на центральному проспекті неповнолітньої на «Інфініті» на шаленій швидкості летить на червоне світло і буквально змітає легковик. Його водій Ігор Носов гине на місці. Троє друзів винуватця ДТП у лікарні. Гора Керманича звати Микола Харківський. Він син місцевого бізнесмена і найбільше вражає те, що йому 16. Його вже охрестили другою Зайцевою, бо родина Миколи вже заявила, що за кермом був не він. Чи можуть зам'яти цю справу, Світлана Шикара з'ясовувала. О пів на дев'яту вечора. Харків. Проспект Гагаріна. Дві автівки виїжджають на перехрестя на зелене світло. Аж раптом на них мчить позашляховик «Інфініті». Він буквально зносить «Шевроле», яке після зіткнення летить іще кілька десятків метрів, збиває рекламний щит і знак пішохідного переходу. Правоохоронці одразу кажуть, швидкість «Інфініті» була шаленою. Попередньо встановлено працівниками поліції і слідчими більше, ніж 100 кілометрів за годину. Водій «Шевроле», 58-річний чоловік, загинув на місці. Водій «Інфініті», 16-річний хлопець. Разом із ним у машині були ще два хлопці і дівчина. Та в перші хвилини після зіткнення водій не поспішає рятувати своїх друзів. Що ти їщеш там? Скажи мені. Телефон твій. Можеш набрати? Да, я не знаю номера. Ти нормально себе чувствуєш? Да, мені треба телефон. Покажи голову. У пасажирів «Інфініті» серйозні травми. Вони у відділенні інтенсивної терапії. Пострадав юноша 19 лет, закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга. Девушка 16 лет, закрытый перелом левого бедра, ушибы мягких тканей головы и туловища. Юноша 19 лет, это третий пассажир. Тоже закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга. У водія ж лише кілька подряпин. Після огляду медиків його затримують. Він поміщений до ізолятору тимчасового тримання. Згодом називають ім'я водія «Інфініті». Це Микола Харківський. І поліції він добре відомий. Його вже притягали до кримінальної відповідальності через стрілянину, яку щинив у торговельному центрі 2 роки тому. Йому було 14, коли він із травмата розстріляв жінку з дочкою. Він засуджений за частиною першою статті 122 Кримінального кодексу України до 2 років позбавлення волі з умовним відбуванням покарання на 1 рік. Спричинення тілесних ушкоджень середнього ступеню тяжкості. Дорогий позашляховик належить матері Миколи. Вона начебто живе за кордоном. Купили авто нещодавно, хоча 16-річний підліток і не мав права їздити за кермом, бо водійські посвідчення видають лише повнолітнім. Улітку його вже зупиняли патрульні і склали протоколи. А ось і розмова з поліцією. Її Микола сам виклав у соцмережах. Ви захотіте, можете розвернутися і піти нахуй відсюди, інспектор. Ви можете, я ще раз говорю, ви можете захотіти розвернутися і піти нахуй. Узагалі у соцмережах Микола був доволі активний. Хизувався своїм зухвальством, судимістю і грішми, за які можна купити все. І відкупитися від будь-якої відповідальності. Я говорю, що чим ти, типу, виділуєшся? Могу себе дозволити, будь-який питання можна вирішити у нас за 100-200 доларів.
У меня родители нормальные, машины есть, ты ездишь на автовазе, ты не можешь себе этого позволить, а так как я езжу на дорогой машине, все у нас можно купить. Не маючи прав, сів за кермо ще влітку і одразу став ганяти, розповідає його знайомий Єгор Ширяков. Він просив просто навчити водити. Я з ним виїхав в поселок один раз. Він сів, він в перший же день, коли я з ним вже не виділся, він уїхав їхати 170. Він в перший же день чуть не розбився. А напередодні, кажуть знайомі, Микола за кермом хотів справити враження на 16-річну дівчину Лізу. Після аварії його приятелі приїхали до лікарні, і тоді винуватець сказав, що за кермом був не він. Он сейчас просто пытается это все скинуть на левого заднего пассажира, на Мишу, у которого как раз сломан череп. И, ну, это максимально, конечно, мерзко. Он говорит, что за рулем был не я, за рулем был вот Миша, я ничего не знаю. Уникнути відповідальності – це зараз намагаються і батьки Миколи Харківського. Як повідомили в поліції, одразу після ДТП вони подзвонили до відділку і повідомили про викрадення автомобіля. А пізніше батько хлопця, він займається торгівлею м'яса на центральному ринку Харкова, у соцмережах заявив, що його сина хочуть очорнити. Мовляв, за кермом був не Микола. Та правоохоронці кажуть, відповідальність за смертельну ДТП тепер нестимуть і батьки хлопця. Бо вони дозволили неповнолітньому сину сісти за кермо. Сам 16-річний Микола Харківський може отримати від 3 до 8 років за ґратами. Бо його вік уже передбачає кримінальну відповідальність. Та головне, аби винний таки відповів. Родичі загиблого просять відгукнутися всіх свідків, аби не дати зам'яти справу. Мой папа лежит здесь только потому, что 16-летний парень решил прокатить своих друзей. 16-летний парень, который чувствует свою безнаказанность. Ребят, мы в поисках опытного адвоката, который сможет быть с нами в этой ситуации. И людей, которые вчера догоняли виновника ДТП, и задерживали его. Я прошу вас, объявитесь. Не надо бояться. Страшно не это. Страшно жить потом с тем, чего вы не сделаете сейчас. Харків'яни, які добре пам'ятають останні гучні смертельні ДТП за участі мажорів, уже залишили свої послання біля під'їзду будинку, де, ймовірно, живе Микола Харківський. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер Харків. Занепокоєння харків'ян щодо того, чи покарають винного в цій аварії, зрозумілі, бо мажорні винуватці смертельних ДТП часто таки уникають відповідальності. Гучні справи слухають роками, до них прикута увага суспільства, покарані не всі. Добірку найрезонансніших аварій останніх років зробила Анна Камінєва. 18 жовтня 2017-го. Харків. У центрі міста на перехресті двох вулиць «Лексус» на шаленій швидкості врізається у «Вольцваген» і вилітає на тротуар. Під колеса потрапляють 11 людей. П'ятеро загинули на місці, ще одна людина. Пізніше померла в лікарні. За кермом «Лексуса» була мажорка Олена Зайцева, прийомна донька харківського бізнесмена. Експертиза показала в її крові опіати. Дівчину та іншого водія Геннадія Дронова заарештували. Суд тривав понад рік. Обох визнали винними, засудили до 10 років за ґратами. А це вже 16 січня 2018-го і знову Харків. 18-річний Тігран Інгібарян на шаленій швидкості виїхав на зустрічну смугу на світлофорі і збив студента Володимира Віношкіна. Водій втік з місця події, пізніше його затримали. На суді він провину визнав, батькам загиблого хлопця виплатили компенсацію в розмірі 80 тисяч доларів. Засідання були закриті для ЗМІ. Енгібаряна засудили до 3 років позбавлення волі. Утім, апеляційний суд змінив вирок на 3 роки умовно. Водія звільнили прямо в залі суду. Київ, 24 липня 2018-го. 23-річний Кирило Островський на Хамері поїхав на червоне світло і на шаленій швидкості збив 10-річну дівчинку на пішохідному переході. Від численних переломів дитина померла. Мажор зняв номери з автомобіля і намагався втекти з місця аварії. Його затримали. Судище триває, водій під арештом до 9 грудня. А ця аварія сталася за 2 роки до цього, в січні 2016-го. Біля станції метро «Лівобережна» «Мерседес» вилетів на пішохідну зону. Під колеса потрапили 3 пішоходів і бабуся, яка торгувала на тротуарі. Жінка загинула. За кермом був син відомого бізнесмена, 21-річний Станіслав Толстошеєв. Експертиза встановила, що він нібито не контролював себе через напад епілепсії. Толстошеєва, зрештою, визнали неосудним. Евакуація заради
подиху. Цієї ночі в одній з одеських лікарень закінчився кисень. Півсотні тяжких ковідних пацієнтів довелося екстрено перевозити до іншого медзакладу. Чому закінчився кисень? Подробиці рятувальної операції дивіться у наступному матеріалі. Жахлива ніч в Одесі. Ось так обережно на ношах медики екстрено евакуюють з обласного центру соціально значущих хвороб ковідних пацієнтів. І так ледь не всю ніч. Хворих терміново перевозять до іншого ковід-стаціонару, де ще є кисень, бо тут він закінчився. На зміну викликали всіх реаніматологів. А це вже інше відділення на вулиці Ядова, куди доправляють евакуйованих. Його підготували за 3 години. Загалом сюди перевезли 43 пацієнтів. І третина з них на апаратах ШВЛ. Коли керівниця лікарні, де закінчився кисень, розповідає про ситуацію, не може стримати сліз. Я хочу в цій зв'язі виразити огромну благодарність всім сотрудникам Центру соціально значимих болезней і бригади екстреної допомоги, які включились в цю роботу. Від самого ранку на Ядова рідні пацієнтів розшукують близьких. В Івана вночі сюди перевезли дружину. І причиною евакуації чоловік вражений. Там закінчиться кислород. Представляєте, на минутку. Просто не вкладається, розумієте? Можна десь ошибитися, можна десь щось. Але там масштаб, це все, і як це? А масштаб кисневого голодування і справді приголомшує. Про нестачу кисню в обласному центрі говорили вже 1,5 місяця. Кислород нам доставляють на дуже малих кількостях. Він швидко закінчується, тому що розход кислорода увеличується. Пацієнти крайне тяжелі, їм требується великий об'єм. Уже на протяжении 6 недель у нас йдуть перебої в поставках кислорода туди. И регулярно мы переключались на баллоны, что являлось не очень правильным в тактике ведения пацієнтів. Одній лікарні досі таки вдавалося викручуватися. Чому ж дійшло до евакуації цієї ночі? В обласному департаменті охорони здоров'я пояснюють, напередодні ввечері постачальник не привіз у відділення кисень, а запасів не було. І додають, така ситуація наразі майже у всіх ковідних лікарнях Одещини. На сьогодні ми всі знаємо, що на Україні призупинені 2 заводи, які виробляли теж кисень. Але дана ситуація повністю контролюється. У відділенні на Ядова кисню вистачить до наступного тижня, кажуть посадовці. І вже домовилися з іншим постачальником про додаткові партії. Нинішні постачальники кисню посилаються на профілактичну зупинку на виробництвах, тож коло замкнулося. Водночас пацієнти ковідних стаціонарів розповідають про ще одну проблему. В лікарнях бракує медиків. Буквально одна медсестра на 50 чоловік приблизно. Ну, условия там хорошие, якобы, и все новое, все чисто, кровати новые, в общем-то, уход неплохой. Существует огромный дефицит кадров. Даже в тех больницах, где сегодня определены не как ковидные больницы, один врач на 40-50 пациентов. И та же самая с медицинским персоналом, с медицинскими сестрами. Одна медицинская сестра на 60-70 пациентов. Вы понимаете, что такой дефицит можно покрыть только с помощью дополнительных выплат. Обещанные 300% доплаты к зарплатам для медиков медики не получают. У нас уже дошло до того, что некоторые медсестры уже увольняются просто из больниц, потому что они, да и врачи, не только медсестры, да и врачи, собственно, увольняются. Потому что работать за те гроши, которые сегодня платит государство, и рисковать своей жизнью, никто не хочет, и их можно понять. Ситуація із дефіцитом лікарів – це проблема не лише Одеси. Вона стосується всієї країни. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михайлошин. Подробиці телеканал «Інтер», Одеса. Проблема з киснем є не лише в Одесі. Напередодні про його дефіцит заявляли в лікарнях Чернігова та Миколаєва. А це відео з реанімації однієї з київських лікарень. Кисню тут вистачає, але керівництво медзакладу каже, такої ситуації ще не було. Щодня в лікарні приймають понад 40 карет швидкої і третину пацієнтів одразу везуть в реанімацію. У закладі більше ніж 400 ліжок із підваданим киснем і всі вони зайняті. Розхід кисню складає близько 7 тонн. Такого не було ніколи. Самі тяжкі часи – це 4-5 тонн за добу. На сьогодні близько 7, тому що жодного пацієнта в лікарні немає некисневого. Вони всі кисневозалежні. Попередньої хвилі ми такого не бачили перебігу, щоб настільки провокувало і декомпенсовувало там хронічні захворювання, стани.
Скликати Раду нацбезпеки та оборони через ситуацію з ковідом. Цього вимагають українські політики. Радбез має розробити алгоритм невідкладних дій для боротьби з коронавірусом. Бо попри те, що пандемія випробовує країну вже півтора року, люди досі не можуть розраховувати на чітку та ефективну допомогу, кажуть депутати. Україна вийшла на третє місце в світі по рівню смертності від ковіду. Дуже велика кількість лікарень або залишилися без кисню, або ось-ось днями залишаться без кисню. Просто вдумайтеся, що людей вночі з лікарень, де закінчився кисень, з реанімації, швидкими допомогами, переміщують в ті лікарні, ще поки що де є на декілька діб кисень. Сьогодні люди не захищені. Ще 7 регіонів червоніють. З 30 жовтня на жорсткий карантин переходять Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Луганська, Львівська, Хмельницька та Чернігівська області. Тож від суботи червоними на ковідній мапі будуть уже 15 регіонів. Щодо коронавірусної статистики за минулу добу, то вона така. Нових хворих понад 22 тисячі, померли від ускладнень майже 700 пацієнтів. Водночас маємо вакцинальний рекорд. Напередодні щепили близько 300 тисяч українців. Якщо дію не можна зламати, то можна зробити підробну дію. Так вирішив хлопець із Запоріжжя. Він створив фейковий аналог державного застосунку, аби українці могли підробляти сертифікати про вакцинацію. Або неповнолітні купувати алкоголь у магазинах, змінюючи рік народження. Коштувала ця липа недорого, лише 100 гривень. Однак цей бізнес тривав недовго. Хлопця затримала кіберполіція. Що йому загрожує і яке покарання для нього запропонував цифровий міністр Михайло Федоров, Василь Бугайчук розкаже. Хакер-самоучка наполохав усе Міністерство цифрової трансформації. 21-річний юнак узяв і створив липовий додаток «Дія». Ізначально все для шутки було. Та жарт від оригіналу не відрізнити. ID-картка, закордонний паспорт, посвідчення водія і ковід-сертифікати. Оце оригінальний застосунок «Дія», а це його підробка. Її відкрити можна тільки на смартфонах з платформою Android. Дизайн від офіційного практично нічим не відрізняється. Щоправда, у фейку пропонують змінити персональні дані. Тож вписуй своє прізвище і хоч по алкоголі цигарки в магазин, якщо немає 18. А ще й ковід-сертифікат на додачу в один клік. Внутрі самого приложення вже встановлено, які функції. Можна додати будь-яке фото і вписувати будь-яку фамілію для дорожнього. Застосунок хакер продав в інтернеті за 100 гривень. Правоохоронці нині блокують усі канали розповсюдження фейкової програми і встановлюють покупців. У квартирі юнака провели обшуки і вилучили речові докази. Оселі фігуранта правоохоронці провели обшуки. Вилучено комп'ютерну техніку, банківські картки та мобільні телефони. За створення підробки хакеру загрожує до 6 років ув'язнення. Утім, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров пропонує для умільця інше покарання. Пропоную хлопця направити на виправні роботи в ІТ без персональних даних та інших сенсативних речей. Вчора читав, що двом хлопцям, які крали магнітоли, одеський суддя призначив читати книги Марка Твена та Джека Лондона. А ще раніше Федоров сам жартома пропонував для ІТ-шахраїв створити паспорт засудженого. Зламати офіційну дію не спромігся ще ніхто. Міністерство навіть мільйон пропонувало хакерам за злом безпеки. Але цього так поки що ніхто й не зробив. Дія лише відображає дані, які є в реєстрі електронне здоров'я. Тобто якісь дані покласти в дію чи завантажити неможливо. Єдиний спосіб, щоб ковідний сертифікат не справжній з'явився в реєстрі і відповідно відобразився в дії, його має внести туди лікар і підписати своїм електронним ключем. У поліції відкрили майже 800 кримінальних проваджень за підробку ковід-сертифікатів. Правоохоронці нагадують, відповідальність несуть і ті, хто підроблюють, і ті, хто купують. Для перших – штраф 17 тисяч гривень або до 5 років в'язниці. Для других – 850 гривень і до 2 років за ґратами. Василь Богайчик, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер». І поки в Україні намагаються в будь-який спосіб уникнути вакцинації, в Америці лікарі дали дозвіл на щеплення дітей від 5 років. І школи в деяких штатах уже висунули вимогу, тих, хто не зробить укол, до класів більше не пустять, примусово переведуть на онлайн-навчання. Як відбуватиметься дитяча вакцинація і чому багато батьків категорично проти аж до того, що готові протестувати? Дмитро Новченко з'ясовував ситуацію.
Ця демонстрація в Нью-Йорку нещодавно показала країні, що далеко не всі тут, в Америці, схвалюють політику щодо вакцин. І серед тих 33% населення країни, які досі не зробили жодного щеплення, а це дуже багато, є, звісно ж, і ті, хто ухиляється мовчки, але є і активісти, готові виходити на вулиці. Приводом для нью-йоркських протестів стало рішення мера про те, що всі муніципальні працівники на 100% мають бути вакциновані або звільнені. Це не Біблія, це просто наука, а нам не дають права обирати, що добре для нас, а що ні. А ще більшим подразником тепер стало рішення імунізувати і дітей від 5 до 11 років. За це майже одноголосно проголосували провідні експерти медичного відомства країни. Засідання відбувалося онлайн, і за ним слідкували як за реаліті-шоу. Але дива не сталося. Із 18 людей 17 проголосували «за», і лише один утримався. Здавалося б, це рішення може розв'язати батькам руки. Хвилюєшся за здоров'я дитини? Знаєш, що в неї немає протипоказань до вакцинації? Відводиш її до лікаря? Це чудово бачитися з друзями і не боятися, що хтось заразить тебе ковідом, не нервувати із цього приводу. З іншого боку, було б логічно дати вибір. Знаєш, що твій малюк алергік або має слабке здоров'я, від імунізації поки що утримуєшся. Але в кількох штатах дозвіл на щеплення дітей вже сприйняли як обов'язкову вимогу. У Каліфорнії, наприклад, оголосили. Встановлюють дедлайн, і тих, хто не матиме довідки про щеплення, на уроки більше не пускатимуть. Змусять навчатися онлайн. І це не лише батьків, а й навіть вчителів серйозно обурило. Я півжиття працюю в школі, віддаю дітям усю себе. А тепер приходиш у клас, бачиш невакцинованих дітей. І як змушувати їх виконувати цей наказ? Коли справа стосувалася дорослих, люди ще мовчали. А ось необхідність дитячої вакцинації розділила Америку. Свіже опитування агентства Гелапа показало, лише 55% батьків у США згодні і, відповідно, планують робити щеплення своїм дітям. 45% категорично проти. Держава, очевидно, примушуватиме, і це ще більше загострить і суперечки в школах та вдома, і протестні настрої. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». 1 мільярд 429 мільйонів гривень. За стільки сьогодні з молотка пішов київський більшовик. Колись машинобудівний завод, а нині банкрут з напівзруйнованими цехами продали приватному інвестору. Що тепер буде на місці руїн? Чи справді держава виграла від продажу? І хто ж став новим власником об'єкта? За перебігом аукціону стежив Ігор Левонок. Завод «Більшовик» колись був відомий на весь світ. Зведений наприкінці 19 століття. Тут виготовляли устаткування для цукроварень. А з часом профіль підприємства розширився. В його цехах стали робити арматуру та металоконструкції, переробляти гуму та пластик, будувати парові котли і навіть оснащувати військову техніку. Завод перетворився на машинобудівний комплекс повного циклу. Вже заказували і на шахти, і на резину. Смесители делали на химическое машиностроение, нефтяное. Вот последнее время на шахты угольные делали. Шлях розвитку підприємства – від виробничого велетня до гігантського боржника. Нині «Більшовик» – це радше приклад занепаду. Борги – понад півмільярда гривень. Напівзруйноване підприємство, більшість цехів якого давно простоюють. Кількість персоналу з 6 тисяч скоротилася до 2,5 сотень. Устаткування старе і зношене. Споруди в аварійному стані. Сьогодні стан заводу такий, що якщо негайно не вжити якихось заходів, так сказати, в його технічне переобладнання, реконструкцію, то він поступово взагалі зникне. Завод і нині спеціалізується на металообробці, переробці гуми і пластмаси. Та мізерні обсяги виробництва спонукали фонд держмайна продати колишній «Більшовик» першим після розблокування великої приватизації. Його головний актив – земля. 35 гектарів у центрі столиці. Стартова ціна – 1 мільярд 389 мільйонів 17 тисяч гривень. Прошу, учасники, ваші пропозиції.
У торгах беруть участь три компанії. Крок аукціону – 20 мільйонів гривень. Та вже за два кроки ліцитатор стукає молотком і визначає переможця торгів. Продано учаснику під номером 1 за 1 мільярд 429 мільйонів 17 тисяч гривень. Продано. Сьогодні на цей актив з боргами 500 мільйонів гривень за податки, за ЄСВ, з занедбаними основними засобами, без землі, він коштує стільки, скільки коштує. Я вважаю, що це успіх. Більше цієї суми жоден із учасників не запропонував. Переможець – компанія General Commerce. Її профіль – оптова торгівля. Цю компанію пов'язують із холдингом Василя Хмельницького, колишнього нардепа п'ятьох скликань, а нині успішного бізнесмена, який, до слова, у списку Forbes. Новий власник має відшкодувати борги заводу перед державою, містом і працівниками, зберегти виробництво на одній із його філій у Жашкові та вкласти майже 60 мільйонів гривень у модернізацію обладнання. У фонді держмайна також зазначають, переможець торгів сам вирішуватиме, що робити з територією заводу відповідно до умов приватизації. Позаяк в інвестиційній пропозиції передбачається більшу частину площі віддати під будівництво житла та офісних центрів. Ігор Левинок, Володимир Самчин. Подробиці телеканал Інтер. 200 тисяч доларів за свободу. Троє співробітників СБУ викрали та катували іноземця. За даними слідства, торік у жовтні оперативники затримали закордонного айтішника, якого нібито розшукували правоохоронці Росії. Вони незаконно проникли до житла іноземця та викрали його речі. А щоб потерпілий швидше виплатив викуп, його били та залякували. Тепер перевертням у погонах загрожує до 12 років за ґратами. Айтішник не мав такої суми і домовився розрахуватись із правоохоронцями криптовалютою. Отримавши 7,5 біткоїнів, що становило в еквіваленті 2 мільйони 100 тисяч гривень, співробітники СБУ підробили документи щодо часу та обставин затримання іноземця та передали його органам Національної поліції. На Донеччині під артилерійським вогнем противника загинув наш військовий. Це сталося під час ворожої атаки на наші укріплення поблизу Гранітного. У штабі сьогодні зафіксували щонайменше 9 обстрілів. Наші армійці дали адекватну відповідь. Аби вгамувати ворога, довелося навіть і застосувати нові ударні безпілотники. Більше знає Руслан Смещук. Згорілий степ хрустить під ногами. Зараз так виглядають околиці селища Верхнеторецького. Тут внаслідок ворожого обстрілу запалала трава, вогонь підійшов впритул до будинків. Якби не українські військові, які вчасно загасили пожежу, та вулиця згоріла б вщент. Нечисленні жителі намагалися самотужки загасити полум'я, але стихія перемогла. Боялись, ну як же не боялись? А вдруг би? Зайшло сюди. Тушить ось цього, давай з колодця, туди воду тягнули. Це невозможно, правда. Поки тихо, поки вроді тихо. А коли починається і все так колодиться. На щастя, своєчасно на допомогу прийшли українські солдати. Ми, звичайно, стикалися вже з цими випадками, знаємо, що таке пожежа, стихія, наскільки вона може бути опасна. І зреагували швидко, ефективно, зупинили вогонь на підході до хат місцевих жителів. Гасити спровоковану ворогами пожежу довелося під їхнім же вогнем. Доки армійці боролися з полум'ям, по них періодично стріляли. Під час гасіння пожежі були обстріляні з кулемету противником. Ну, на щастя, всі живі, здорові, цілі. Ворожі кулеметні черги тут узагалі постійний звуковий фон, на який наші вояки майже не звертають уваги. От і зараз, доки працюємо тут, противник хаотично б'є по українських позиціях. Зараз, якщо говорити про нашу смугу відповідальності, то відносно за те, що тому що, ну, принаймні, ми не дуже часто чуємо артилерію і не дуже багато по нас приходів важкого озброєння. Проте, ну, от ви недовго на позиції, ви чуєте, поруч стріляє кулемет. А напередодні на маріупольському напрямку вперше довелося застосувати турецькі безпілотники. ЗСУ вперше застосувало вже зброю Байрактара проти жабогадюк оцих, так що передаємо нашим пташкам вітання. І треба робити смерть ворогам. Принаймні, наш бойовий дух вчора дуже піднявся. Ось ці кадри. Ракета з дрона знищує ворожу гаубицю. Артилерія супротивника вже другий день поспіль накриває і армійців, і мирних жителів селища Гранітне.
Нині ця ділянка закрита для репортерів. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Вагітна в 11. На Закарпатті готується до пологів не просто неповнолітня, а малолітня дитина. Хто батько дитини, що кажуть про перебіг вагітності медики і проти кого поліція порушила кримінальне провадження, Мар'яна Мартин розкаже. 11-річна Б'янка нещодавно повернулася із столиці в рідне Закарпаття, ромське поселення в селі Гадь. Її велика родина, батьки, бабуся, брат, сестра та племінник – усі живуть у цьому невеликому будиночку. Та вже через місяць у родині буде поповнення. Б'янка стане наймолодшою мамою в Україні. Хлопчик. Як ти називаєш? Не знаю, поки ще не придумала таке гарне ім'я, яке є у сім'ї. Про те, що Б'янка вагітна, її батьки дізналися, коли донька була вже на 5-му місяці. Її мама Рита розповідає, спочатку була шокована, згодом змирилася. Вона почала багато їсти, я спершу подумала, ну буває, додала у вазі. А потім бачу, що живіт круглий, вагітна. Я беру на себе відповідальність за виховання майбутнього онука. Наскільки ми знаємо, батько дитини з Київської області, але ми не знаємо ні його, ні де саме він проживає. Останні кілька років родина жила у Києві, батьки працювали на сміттєзвалищі. Саме в столиці Б'янка випадково й познайомилася з 14-річним хлопцем. Ну, я його побачила, і ми почали по-дружески общатися, а потім він почав до мене приходити, общатися, і так вийшло. Ну, любила. Коли ми йдемо на мусорку, такі молоді дівчата, подивимося на якогось хлопця, понравилося, і зразу йдемо. І потім мама тільки бачить, що в нас росте живот. Не тільки одна я така. Через загрозу передчасних пологів у середині жовтня дівчина лежала на збереженні в Берегівській лікарні. Медики стабілізували її стан. Кажуть, перебіг вагітності нормальний. Дівчина вдома і на обліку у сімейного лікаря. Нині Б'янка мала б ходити до школи у 6-й клас. А ось це школа, в якій навчалася Б'янка. Однак дівчинки тут не пам'ятають. Бо після закінчення 1-го класу 5 років тому вона більше сюди не приходила. І таких випадків, коли діти ромської національності не відвідують навчання та передчасно починають доросле життя, чимало. У цій школі третина учнів роми, і лише половина з них отримає атестат. Класні керівники проводять постійну додаткову роботу з дітьми ромського етносу, відвідують сімей, проводять профілактичні бесіди з батьками. Але, на жаль, дуже багато батьків виїжджають за межами нашого населеного пункту на заробітки. Доволі часто такі діти і рано народжують. Медики Ужгорода мають уже неабиякий досвід ранніх пологів. У нас до 14 років, ну, в рік приблизно стабільно народжують 35, 42, 52. З 15 до 17 у нас ще більше пологів. Найбільше у нас ці пологи у ромського населення. Відповідно, там прийнято, якщо юна мамочка, вони оформлюють опікунство. Де саме народжуватиме Б'янка, ще не вирішила. Але медики вже кажуть, треба готуватися до кесаревого розтину. У дівчини ще не сформований таз. І цим випадком цікавилися правоохоронці. Порушили кримінальне провадження за статтею зґвалтування малолітньої дитини. Ми будемо встановлювати, коли саме це сталося, ну і, звичайно, хто причетний до цієї події, тобто хто є батьком. Коли йде мова про 11-річну дівчинку, то будуть виникати запитання і до батьків. Ще до Б'янки, то дівчинка винним у своїй вагітності нікого не вважає. І батька майбутньої дитини, каже, кохає. Свадьба не треба. Я буду виховувати, купати його і буду доглядати за ним. Коротше, все буде добре. Підготуватися до материнства в дівчинки залишилося обмаль часу. Народжувати їй уже в кінці листопада. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Водневий потенціал. У Києві стартував 7-й міжнародний газовий форум. У центрі уваги – енергетичні перспективи в Україні та в світі. А на тлі цінових газових гойдалок особливо актуальним стають альтернативні джерела енергії, приміром, водень. Які успіхи цієї галузі має Україна, розкаже Даніл Снісар.
Водень – чиста заміна і газу для опалення, і бензину або дизелю для машин та потягів. І головне – екологічніша. В процесі його згоряння утворюється тільки вода. Тож дедалі більше країн розглядають водень як зелену альтернативу. Країни Євросоюзу мають намір відмовитись від спалювання вугілля та природного газу до 2050 року. Тому вливають в розвиток такої енергії мільярдні інвестиції. Аналогічні цілі переходу на чисті види енергії мають всі розвинуті країни. Наприклад, Японія до 2030 року планує вдвічі скоротити власні викиди. Є такий термін декарбонізація. Тобто ми повинні підійти до суттєвого зменшення викидів. Ми повинні розуміти, що це світова практика, це світова тенденція, і ми не можемо відставати. Все ж таки потенціал і науковий, і інженерний в Україні є. Про водневі перспективи України говорили на міжнародному газовому форумі у столиці. Окрема дискусія про роль гідрогену. Гідроген – це газ, який, безумовно, увійде у наше безкарбонатне майбутнє. Це добре, що в Україні, зокрема, регіональна газова компанія проводить тестування та дослідження напрямку. Це шлях до успіху. Адже Україна – одна з небагатьох, яка має чималий водневий потенціал. Тут є всі умови для його виробництва і використання. РГК стала першою українською компанією серед 67 учасників консорціуму Ready4H2. До цього об'єднання входять провідні газорозподільні компанії з країн Європи, які працюють над підготовкою газових мереж до використання водню для досягнення їх кліматичної нейтральності. Головне завдання консорціуму – представити у лютому 2022 року проект водневої стратегії для газорозподільної галузі Європи. У нас, как у одних из немногих, есть уже реальный опыт работы с водородом, и у нас есть уже реальные результаты. Мы, в принципе, в 2020 году открыли проект тестирования водорода, в 2020 году уже завершили первую часть испытаний, так называемых статических испытаний влияния водорода на газовую инфраструктуру. В этом году мы уже перешли к динамическим испытаниям, и до конца этого года мы хотим начать поставлять 20-процентную смесь уже некоммерческим клиентам, некоммерческим потребителям в рамках наших полигонов. А вже 2023 року в компанії планують перші поставки газоводневої суміші комерційним клієнтам. Даніел Снісар, Олексій Шматов, подробиці телеканал «Інтер». На столичних Осокорках відкривають екопарк. Його облаштовують на занедбаних 300 гектарах. На території планують розмістити зону для прогулянок, активного відпочинку, барбекю та навіть контактний зоопарк. Скільки грошей піде на перлину парк і чи згодні з такими планами влади місцеві жителі, знає Тетяна Радченко. Висотки ростуть, наче гриби після дощу. Людей більшає. І знайти в кам'яних джунглях оазу стає дедалі складніше. З дитиною немає де погуляти, розвернутися. А розвернутися в Дарницькому районі є де, переконують місцеві та активісти. Та пропонують чиновникам перетворити 300 гектарів необлаштованої території на парк Осокорки. Ми підтримуємо, знову ж таки повторюся, ініціативи зі створення зелених, нових зелених зон. Адже спальні райони – це не тільки місце, куди люди приїжджають ночувати, вони там проводять більшість свого часу, враховуючи і дітей, і заняття спортом. Є вже навіть попередній проєкт майбутнього парку. Тут і контактний зоопарк, і зона барбекю, і купа тематичних дитячих майданчиків. І все це довкола озера Тягле. Ідеї також братимуть із вже наявних успішних проєктів. Харківський екопарк Олександра Фельдмана – один із таких. Ми повністю підтримуємо ініціативу спільної організації, ми повністю готові співпрацювати і поділитися всім досвідом, знанням, які ми наработали при створенні нашого парку. Зводитимуть парк Осокорки коштом інвесторів. Яку суму планують залучити, чиновники кажуть, іще не підрахували. Спочатку проєкт парку потрібно узгодити з інвестиційною комісією. Тетяна Радченко, подробиці, телеканал «Інтер». Україна у центрі допінгового скандалу. Всесвітня агенція ВАДА звинуватила Національний антидопінговий центр України в маніпуляціях. Там 2 роки тому розпочали розслідування і з'ясували, що впродовж останніх 10 років українські фахівці з антидопінгового центру попереджали спортсменів, коли їм готуватися до взяття проб і коли прийдуть допінг-офіцери. А через це результати тестів виявлялися
хибними. У Міністерстві молоді та спорту з реакцією не забарилися. Директор та заступник Українського антидопінгового центру вже подали у відставку. Опозиція на тлі погіршення ситуації з ковідом звернулася до уряду та парламенту з вимогою збільшити фінансування на медицину та підвищити зарплати лікарям та медсестрам. Передусім йдеться про медзаклади в червоних зонах. Депутати сьогодні проінспектували медико-санітарні та вакцинальні пункти на Донеччині. В регіоні діють жорсткі карантинні правила. Зрозуміло, що підготовка до чергової хвилі пандемії там провалена. Ми підготовили обращення к президенту, к правительству, к парламенту. Сегодня важно как никогда принимать экстренные меры. Донецкая область попала в красную зону одной из первых. Сегодня рост заболеваемости, количество койко-мест в больницах заканчивается. Сегодня проблема с врачами, их нет. А людей, к сожалению, лечат не тем, что нужно, а то, что есть. И при этом НСЗУ не реагирует, пакеты не пересматривают, зарплаты врачам не поднимают. У Львові з лікарні виписали чоловіка, якому вперше в Україні присадили легені. Вікторові Бабію 56. У нього була хронічна хвороба і залежність від кисневого концентратора. Легені чоловіку присадили наприкінці вересня від посмертного донора. Оперували львівські лікарі разом із колегами з Польщі. Така операція – одна з найскладніших у трансплантології. Її коштує 1,5 мільйона гривень. Для Віктора її провели безкоштовно. Попереду в нього ще курс реабілітації. Дякую. Дякую, що довірили нам своє життя і здоров'я. І вам дякую. Молодець. Більше не приходьте в лікарню. Будьте здорові. Ти коли сидиш і задихаєшся, а особливо там хочеш піти кудись, не можеш піти, з хати не виходиш. Зараз вже можна із хати вийти. Це зовсім інше. Нове життя, можна сказати. Цей місяць пройшов як один день, напевно. Тобто це та мрія мого життя, яка здійснилася. Це мрія тих українців, які очікують на ці трансплантації легень. Ми будемо продовжувати те, що почали. За порадою лікарів, королева Великої Британії скасувала свою участь у кліматичному саміті ООН. Медики рекомендували її величності більше відпочивати. Минулого тижня Єлизавета ІІ провела ніч у лікарні для перевірки стану здоров'я, але вже повернулася до роботи дистанційно. З подробицями наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Єлизавета ІІ – найстарша із усіх чинних монархів світу. Королеві вже 95 років. І вона поставила рекорд тривалості перебування на британському троні. Цей місяць був особливо активним для її величності. Відкриття шотландського та вельського парламентів, вітання високоповажних гостей у замку, святкування визначних подій. І вперше на публіці королева з'явилася із паличкою, хоча не користується нею постійно. Мені дуже приємно бути з вами сьогодні. Так само вперше за багато років її величність провела ніч у лікарні. Це сталося минулого тижня після бенкету у Віндзорському замку. Королева приймала бізнесменів з усього світу напередодні кліматичного саміту. Лікарі кажуть, поклали її в стаціонар для обстеження. І вже наступного дня виписали додому з рекомендацією багато відпочивати. Та наполягли на скасуванні візиту до Північної Ірландії. Єлизавета ІІ продовжила роботу в офісі. Ми всі надсилаємо її величності найкращі побажання. Кожен із нас і, звісно, уряд теж. Але я так розумію, що її величність у типовій манері вже повернулася у свій робочий кабінет у Віндзорі. Тож нехай усе в неї буде гаразд. Королева мала набратися сил напередодні важливого кліматичного саміту в Глазго. До Шотландії з'їдуться глави держав та найвідоміші екоактивісти. І Єлизавета ІІ мала виступити як господиня конференції. Вона щиро вболівала за успіх цієї події, яку вважають останнім шансом відвернути непоправні зміни клімату. Погляди всього світу будуть прикуті до Великої Британії та, зокрема, Шотландії, коли світові лідери зберуться разом, щоб обговорити виклики кліматичних змін. І шотландському парламенту, як і всім іншим, відводять ключову роль у забезпеченні кращого і здоровішого майбутнього для всіх нас.
Але й цю довгоочікувану подію королеві доведеться пропустити. Знову ж таки, наполягають лікарі. Вона тільки запише відеозвернення до делегатів. Королівську родину представлятиме наслідник престолу принц Чарльз з дружиною Камілою, а також принц Вільям з дружиною Кейт. А вірно піддані зовсім не поспішають списувати її величність з рахунку. Вона досі їздить на конях, відвідує різні події. Це доволі незалежна і сильна пані. У неї багато підтримки навколо. Але їй 95, вона вже ходить з паличкою, тож очевидно, що стає вразливішою, але залишається однаково сильною. У цій родині багато довгожителів, це в них у генах. Її мати, наприклад, прожила понад 100 років. Наразі королева в доброму гуморі. Ось останні фото її онлайнової роботи. Її величність усміхалася і жартувала під час представлення нових послів Швейцарії та Південної Кореї. І схоже, що саме такий віртуальний формат найближчим часом переважатиме в графіку Єлизавети ІІ. У квітні її величність втратила чоловіка. Принцеві Філіпу було 99 років. Його смерть стала серйозним ударом для королеви. Тепер дедалі більше монарших обов'язків перейдуть до молодших членів родини, насамперед сина Єлизавети та наслідника престолу принца Чарльза. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Гарного вам вечора та до зустрічі.